Благодійний ярмарок на благо дітей-біженців та для діток із спінальною м'язовою атрофією. 1 травня у Львівському кафедральному соборі відбувся благодійний ярмарок, на якому збирали гроші для дітей-біженців та для діток із спінальною м'язовою атрофією підопічних фонду «Даймо надію». Дякуємо всім, хто допоміг в організації цього ярмарку, передусім сестрам-францисканкам, родинам із Запоріжжя, яких ми зараз приймаємо в нашій парафії, та батькам дітей із парафіальної світлиці, які випікали торти і солодощі, а також усім, хто пожертвував свої вироби та інші речі на продаж та нашим волонтерам. Дякуємо вам, дорогі наші парафіяни і гості. Кожна гривня, отримана на цьому ярмарку, буде використана на потреби тих, кому ми допомагаємо вижити у ці важкі часи, зазначили волонтери із фонду «Даймо надію». Фонд «Даймо надію» дякує за волонтерську роботу та активно шукає нових людей, які хочуть чи люблять бути корисними. Мають бажання проводити по кілька годин у день у товаристві з дітьми, аби підготуватися до благодійного ярмарку, який щороку збирає гроші на життєво необхідну апаратуру для діток із спінальною м'язовою атрофією. Тих, хто хотів би приєднатися до цих добрих справ фонду, завжди чекають за адресою Театральна 7/1А. Деталі можна дізнатися на фейсбук-сторінці фонду «Даймо надію». Міняйте з ножами. Дай мені, це тобі. Кожного дня ми робимо до... Канапок 400. 400, так. І всі 400 розходяться, так? І всі 400, так. Дуже гарно. І крім канапок, ще маєте якісь, що ви ще роздаєте, скажіть? Що ви ще готували в цих днях? Лаваш робили теж... З чим? З капустою. З капустою. З огірком. З огірком. Солодке робили. Випікали солодке, навіть випікали. А розкажіть, як ви почали це робити? Чому ви самі захотіли? Звідки ви приїхали? Ми приїхали, я приїхала з Нової Каховки. Але була на той період, я була у дітей в гостях і приїхала з міста Запоріжжя разом з дітьми, як почалися бойові дії. І я дуже вдячна Наталі, яка тут працювала, яка допомогла нам. Вона зателефонула до своїх знайомих, Цюнсуяну, мабуть, Роману, так. Вона до них зателефонула і запитала дозволу, чи можна. І ми дуже вдячні, що нас сюди взяли. Тут... адаптовано під сьогоднішні умови. Я думаю, багато шкіл, багато приміщень так адаптовано. Тут кожного дня звідси забираємо канапки, що тут готують, але ще по дорозі заїжджаємо до сестер на квітки Основ'яненка, де вони теж роблять канапки, печуть кекси, пляцки, все, що можуть пекти, які дуже швидко розходяться на житловокзалі. При тому всьому, що ми можемо давати, є теж такий момент радості, коли ці всі люди змучені після дороги, після багатьох годин перебування в поїзді, вони бачать людей, які щось їм дають і це роблять з радістю. Був який час, що ми, дякуючи нашим спонсорам з різних районів, мали такі зайчики шоколадні, і зайці шоколадні, і ми їх роздавали, і найліпше була така міміка дітей, коли ти йшов, бачив дитину, яка сумна стоїть в прикасі біля мами, купляє білета, ти ззаду даєш зайця і шоколадну. І зразу усмішка появляється. Це було найліпше, що не так багато, а радість і усмішка в тих дітях була. Ми з чоловіком роздавали чайок, підійшла жінка. І каже вам, я вам все добре, але ми трошечки напряглися, може щось не так. А вона каже, але дякую вам за чай, солодкий чай. Каже, бо ми півтора місяця не бачили цукру. Це було так дуже зворушливо. На квітки Зів'яника сестри тут печуть пляцки, роблять канапки. Сьогодні якраз печі, пашці, перекатують домашню випічку в такій формі. Звичайно, це двоящик. О. Такі маленькі, гнізочки. Такі, бутерброди. З французького ресторану. Дуже дякую. Дорослий.
беріть чай, теплий. Ні, нема, на жаль. Але це теж добре. Чай ще тепленький поп'єте. Тепер я хочу подякувати також всім волонтерам, які беруть участь у цій акції вже протягом 2 місяців. Тут є 3 представників, бо інші вже поїхали трамваєм в інше місце по своїх обов'язках. Але таких волонтерів є близько 15, які майже щодня їздять з нами, служать то, що дають свій час, сили, зусилля. Дякуємо вам всім волонтерам, які посвячуєте свій час. Сестра у мене. Римо-католики Львова готують тимчасові будинки для переселенців. У селі Любеля, неподалік Жовкви, у душпастерському осередку 2 львівських парафій – митрополичої базиліки Успіння Пресвятої Діви Марії та парафії Божого Милосердя – завершуються будівельно-ремонтні роботи в будинках, призначених для тимчасового проживання. Вони призначені для сімей, які втікають від війни і потребують житла. Виконувати будівельні роботи допомагають волонтери. Віталій та його товариш із Запоріжжя, які привезли своїх дружин і дітей до Львова на початку березня. Також тут трудиться пан Рафал, який приїхав допомагати українцям із польського міста Гдиня. А ще велику допомогу у зведенні будинків для тимчасового проживання біженців надали місцеві парафіяни Любелі. Завдяки благодійникам із Польщі, серед яких польська фірма «Опочно», за сприяння пана посла польського сейму пана Роберта Телюся, будинки тимчасового проживання вже обладнані сантехнікою та до них підвели комунікації. Невдовзі парафіяльний осередок Любелі поблизу Жовкви буде готовий прийняти людей, які втекли від війни і потребують даху над головою. Звати Віталій, з міста Запоріжжя, приїхав з сім'єю ще на початку травня. До цієї роботи займався на складі гуманітаркою. Це був склад від «Даймо надію». Півтора місяця ми вантажили ЗСУ, інші благодійні організації, там волонтерів, які передають допомогу. Тобто, ну, працювали з тим, хто потребує допомоги. Так як фонд закінчив свою роботу, треба було щось робити далі. Катедра запропонувала працювати, робити... Що це в нас буде, я не знаю. Я не будівельник. Ну, робимо, що можемо. Треба, ну, щось робити, бо, ну, інакше ні. Та де ви зараз живете, скажімо? А зараз живемо на катедрі. Допомагає духовно і підтримує матеріально. Львівська латинська катедра активно включилася у волонтерську діяльність. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, появи перших біженців, бомбардувань, ми по-особливому сьогодні чуємо слова Ісуса, які передає євангелист Матвій, коли Христос каже до апостолів: «Ви дайте їм їсти». Так розповідає про соціальне заангажування катедральної спільноти настоятель парафії Успіння Пресвятої Богородиці отець прилад Ян Нікаль. Адже за останні 70 днів життя катедральної парафії дуже помінялося. Від початку війни дуже багато все змінило. Від початку війни змінилося дуже багато всього. Перш за все, зазнала змін наша свідомість. Люди, які масово почали приїжджати до нашого міста, втікаючи від війни, показали нам, що війна стосується всіх нас. А ракети, які вже декілька разів поцілили по Львову, дали нам відчути війну на собі. Це нас мотивувало включитися в допомогу. Так наші священники, волонтери почали їздити на залізничний вокзал з гарячим чаєм, канапками. Саме там вони познайомилися із родиною із Запоріжжя, яка тепер гостює у приміщеннях нашого фонду «Даймо надію». І не просто гостює, але дуже активно нам допомагає. Жінки готують канапки, а їхні чоловіки зараз допомагають закінчити будинки для біженців на території нашого заміського парафіяльного осередку у місцевості Любеля. Хочемо бути готовими надати таку можливість тим, кому буде потрібне житло. Це наш вклад і внесок у довгострокову допомогу. Тому ми зараз так інтенсивно докладаємо зусиль до цього проєкту. Це кемпінгові будинки, зараз там підключають комунікації, монтують сантехніку. І вже невдовзі можна буде в разі необхідності приймати мешканців. Разом із тим, катедральна парафія, зокрема фонд «Даймо надії», який діє при катедрі, допомагає дітям із спінальною атрофією м'язів, а також задіяна в процесі передачі гуманітарних вантажів із Польщі. Наша парафія разом із фондом «Даймо надії» почала приймати гуманітарну допомогу від дружнього нам фонду «Семпер Фіделіс» для львівської архідіецезії з польського міста Ланцут, а також від «Карітас» з перемишлянської архідіецезії.
Впродовж 5 тижнів ми прийняли і роздали понад 70 вантажівок гуманітарних вантажів. Зараз ми дещо реорганізували свою діяльність, але не припинили допомагати тим, хто цього потребує. Загалом, впродовж останніх 70 днів життя нашої парафії, катедри Успіння Пресвятої Богородиці Діви Марії змінилося, і духовенство також. Наші священники їздять із парафіяльними волонтерами на залізничний вокзал, возять їжу і гарячі напої для біженців. Ми роздаємо на вокзалі до 400 канапок у день, розповідає настоятель катедральної парафії отець Прилад Ян Нікель. Ісус сказав апостолам: «Ви дайте їм їсти». І це для нас достатній приклад того, що Євангеліє є не тільки для того, аби його слухати і про нього говорити. Євангелієм треба жити, тому що подати воду спраглому – це напоїти самого Ісуса. Тож священники, які їздять із канапками на вокзал, роздають гуманітарну допомогу, шукають людям безпечне місце, допомагають в скрутній ситуації, не роблять цього, тому що мають таке бажання чи багато вільного часу. Вони мають такий обов'язок. Це наш священницький обов'язок. Євангелія буквально примушує нас так чинити. Немає іншої опції, бо віра без вчинків мертва. Я щиро дякую усім за допомогу, яку ми отримували впродовж цього часу. Завдяки такій допомозі ми завжди мали з чим іти до потребуючих людей. До речі, дуже потребуємо також транспортного засобу, яким можна би було возити волонтерів з продуктами та чаєм на вокзал, а також їздити до пацієнтів домашнього хоспісу, яким опікується наш фонд «Даймо надію». Тому якби хтось мав таке бажання чи можливість долучитися фінансами, це було би дуже добре. Нагадаю, що благодійний фонд «Даймо надію» почав працювати при катедрі майже 10 років тому. Його основним завданням є опіка над невиліковно хворими дітьми. Також фонд підтримує парафіяльну світлицю для школярів і терапевтичну майстерню для інтелектуально неповносправної молоді. І в цей складний час усі люди, які творять цей фонд, гідно взялися до подолання додаткових труднощів, накладених війною. Фонд «Даймо надію», попри всі виклики часу, продовжує піклуватися про своїх підопічних. До початку війни під опікою фонду було 22 дитини. Декілька діток виїхало разом із батьками за кордон на час війни. А до тих, хто залишився, продовжує навідуватися наша лікарка пані Іванна Андрейчук. Щотижня відбуваються планові виїзди до пацієнтів, і крім медичного огляду, ми намагаємося забезпечити їх усіма необхідними розхідними матеріалами. У Львові урочисто відзначили особливий для всіх поляків День Конституції 3 травня. У літургійному календарі цей день присвячений святу Пресвятої Діви Марії, королеви Польщі. З цієї нагоди у Львівському кафедральному соборі відбулася подячна літургія за польську державу. Разом із прихожанами катедри участь в ній взяли представники польського консульства у Львові на чолі з генеральним консулом пані Елізою Дзвонкевич, представники польських організацій Львова та області, а також гості і паломники з Польщі, зокрема група дипломатів з Варшави. Святу месу очолив архієпископ Львівський В'ячеслав Мокшицький. У своїй проповіді він нагадав, що здавна християни у найважчі часи керували свої погляди до неба, шукаючи там заступниці Божої Матері, і молилися про допомогу до неї. Нехай так буде і в нашому житті, щоб ми, сповнені довіри і під її захистом, пережили ці важкі часи, залишалися в єдності, будучи вірними Богу, Христу та Євангелії. Нехай кожен християнин, кожен католик, чоловік, жінка, діти, молодь, багаті та бідні, освічені і прості, будують це царство, наслідуючи Марію і залишаючись із нею. Бо, як казав святий Іван Павло ІІ, перемога, якщо вона прийде, то прийде через Марію. Через неї Христос переможе, бо хоче, щоб церква перемогла в сучасному і в майбутньому світі. Тож і сьогодні у цей важливий для нас час покладаємо свою надію в її руки і просімо дару перемоги над усім, що сьогодні є злом. Амінь. Закликав львівський митрополит В'ячеслав Мокшицький. На завершення літургії подячне слово за спільну молитву виголосила генеральний консул Польщі у Львові пані Еліза Дзвонкевич. Після святої меси архієпископ В'ячеслав Мокшицький прочитав акт присвячення України непорочному серцю Марії і молитву перед присвятими дарами за перемогу і припинення війни в Україні. Після святої меси з нагоди Державного польського свята Дня Конституції 3 травня відбулося урочисте покладання квітів до пам'ятника одного із найвидатніших польських поетів, діяча національно-визвольного руху Адама Міцкевича. Ото велика таємниця віри.
Брати з Тезе прибули до Львова з місією миру. Троє братів із спільноти Тезе, які вирушили у подорож солідарності Східною Європою, прибули 4 травня до Львова. Брат Бенуа, який уже неодноразово був у Львові за різних обставин, вперше прибув до України, відколи почалося повномасштабне вторгнення Росії до нашої країни. Христос воскрес! We are very glad to be in Ukraine, in the city of Lviv. Ми дуже раді бути в Україні і особливо в місті Львові. With Brother Francis and Brother Maciej, we have been traveling for one week now. Разом з братом Франциском і Мачеєм вже два тижні мандруємо. And we have been visiting first the Czech Republic, the cities of Prague and Olomouc. Ми були в Чехах, в Празі і Оломоуцу. And then we continued in Slovakia, in Bratislava, Pruske and Prešov. Продовжували зустрічі в Словаччині, в Братиславі і в Прешові. And in every place we have a prayer with the young people. We visit the local churches. В кожній з місць мали молитви і зустрічі з молоддю. And we also try to discover, encourage, receive, be inspired by the initiatives with Ukrainian refugees who left their land. І також хотіли підтримувати біженців з України, які в тих країнах знаходяться. And in these countries, also in Poland, where the brothers are going tomorrow, we feel there is a strong solidarity with Ukrainians. Знаємо, що в Польщі, звідки приходить брат Матвій, є велика підтримка в Україні і всіх жертв війни, які там перебувають. And that's also the first reason of our visit now in Ukraine in these days, to express our friendship and our solidarity in these tragic times of the war. Нашою метою візиту тут є виразити нашу солідарність і підтримку вам. Перші свячення за 150 років існування парафії Драганівка має свого діякона. 8 травня у неділю Доброго пастиря семінарист 5-го курсу Вищої духовної семінарії Святого Йосифа у Львові Брюховичах Антон Василишин отримав з рук єпископа-помічника Львівської архідіоцезії Едварда Кави діяконське свячення. Урочистість відбувалася у родинній парафії семінариста в селі Драганівка на Тернопільщині у колі найближчої родини, друзів і парафіян. Це перші діяконські свячення у храмі Діви Марії Сніжної впродовж його 150-річної історії. Під час своєї проповіді єпископ Едвард Кава зазначив, що ми зараз переживаємо надтрудний час, в якому складно радіти, адже дивимося на все, що відбувається, через призму війни. Однак Бог заохочує дивитися на все очима віри, яка дає нам силу жити надією воскресіння і помічати, як Бог діє у ці темні часи. А звертаючись до кандидата до діаконату, наголосив. Напередодні 7 травня у місті Долина, що на Івано-Франківщині, діяконське свячення отримав ще один семінарист 5-го курсу Вищої духовної семінарії Святого Йосифа Віктор Костів. Діяконське рукоположення здійснив єпископ-помічник Львівської архідіоцезії Леон Малий. Радість урочистої миті з нововисвяченим діяконом розділили парафіяни родинної парафії, близькі та друзі, а також наставники і брати-семінаристи нововисвяченого діякона. Нагадаю, що діаконат – це останній етап у формації на шляху до таїнства священства. Свячення включають кандидатів до ієрархії церкви і до священства самого Ісуса Христа. Прийнявши ступінь діакона, семінаристи Антон Василишин та Віктор Костів присягнули на вірність, шану та послух Святішому Отцю і своєму єпископу ординарію. Силою свячень діакон стає духовною особою, призначеною до служіння церкві та вірянам, уділяючи таїнства хрещення, роздаючи святе причастя, асистуючи при таїнстві подружжя, відправляючи молебні та похорони, діакони також покликані проголошувати Слово Боже, навчати катехизму дітей, молодь і дорослих. Після завершення святої меси діякони Антон Василишин та Віктор Костів отримали із рук єпископів-помічників Львівської архідіоцезії документи, які засвідчують їх офіційну приналежність до духовенства Римо-католицької церкви та Львівської архідіоцезії. Сьогоднішня урочистість не відбулася би, якби не благодать самого Бога. Завдяки Його доброті ми існуємо, і Він нас неустанно підтримує своєю благодаттю. Тому насамперед хочу подякувати Богу
за дар життя, за те, що покликав мене до служіння діаконату. Дякую тобі, що довірив мені цю відповідальну місію нести людям добру новину про Божу любов. Дякую за кожну людину, дякую за кожного з вас, які допомагаєте мені відкривати своє покликання, відповідати на нього. Вчини, Боже, щоб сьогодні і назавжди це служіння було продовженням Твого досконалого служіння на славу Отця Небесного і спасіння людських душ. Первосвященний Владико, отче-єпископе Едуарде, сердечно дякую вам, що сьогодні долучили мене до духовенства Львівської церкви. Дякую вам за виявлену підтримку, як пастирську, так і духовну, а також за людську, яку з вашої сторони завжди відчуваю. Надіюся, що в майбутньому теж буду її відчувати, а Господа прошу, щоб поблагословив вас на служінні. Бенедиктинському монастирі у Солонці новий діякон, брат Єфрем Міхальський. 10 травня у храмі Святого Бенедикта при монастирі Святого Йосифа у Солонці, неподалік Львова, архієпископ М'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, рукоположив у діякони брата Єфрема Міхальського. Таким чином, бенедиктинська спільнота Львівської архідіоцезії збагатилася ще одним служителем таїнств. У вступному слові абат Максиміліан Навара зазначив, що від дня освячення цього храму кожна урочистість, яка відбулася в його стінах, має історичний вимір. Це і пресвітерські свячення першого українського бенедиктинця, отця Леопольда Рудзінського, вічні обіти сестри Марії, прийняття сестри Ірини до постулату, а також діяконські свячення брата Єфрема, які продовжують служити цій бенедиктинській спільноті. А митрополит М'ячеслав Мокшицький під час своєї проповіді, звертаючись до брата Єфрема, наголосив: «Це за твоїм посередництвом має діяти Бог, коли ти будеш проголошувати Його славу, здійснювати святі обряди, навчати. Тож нехай у тому, що ти будеш робити, оживає Божий голос серед людей, щоб ані твоє серце, ані серце інших не закам'яніло, а темрява не поглинула світла правди. Нехай рука Господня завжди буде над тобою. Тому віддай Ісусові свої руки і серце, і нехай через твої вуста проповідує Євангеліє, яке завжди сповіщає духовне відновлення. Давай Христа іншим і сам живи у єдності із ним». Після проповіді розпочалася основна частина літургії обряду рукоположення. Висвячення відбувається через покладання рук єпископа, передане колись апостолами, аби завдяки сакраментальній благодаті якомога краще допомогти виконувати діякону своє служіння. У літургії свячень діяконам доручається служити церкві, яка прославляє Бога, а також благає Христа і через нього Отця про спасіння всього світу. Силою свячень діякон стає духовною особою, призначеною до служіння церкві та вірянам. Він уділятиме таїнства хрещення, роздаватиме святе причастя, асистуватиме при таїнстві подружжя, а також відправлятиме молебні та похорони. Діякон є запрошений до проголошування Слова Божого і до навчання катехизму дітей, молоді та дорослих. На завершення святої меси з обрядом рукоположення і зі словами вдячності Богові та людям звернувся брат Ізаак Капала, пріор аббатства в Любіню, де розпочинав свій монаший шлях і звідки прибув до України брат Єфрем Міхальський. Дякую Богові Всемогутньому, що подарував нам усім ще один день життя. З великою радістю дякую вам, Ексцеленція, за уділення свячень монаху Любінського аббатства, достойному брату Єфрему. Дорогий брате, з цілого серця бажаю тобі гідно служити спільноті сестер у Львові і цілій Львівській церкві. Служи при літургії, але служи також хворим і убогим. Господь приготував тобі у цій спільноті всі можливі поля, де ти можеш виконувати своє діяконське служіння, а наша спільнота буде тебе підтримувати. Дякую твоїм батькам за дар твого життя і за те, що подарували тебе Господу Богу. Зазначу, що брат Єфрем рік тому висловив своє бажання приєднатися до капеланії отців-бенедиктинців, які здійснюють своє служіння при монастирі Святого Йосифа у Солонці.
Ця бенедиктинська спільнота після початку війни відкрила свої двері для сестер із Житомирського аббатства бенедиктинок. Крім того, сестри взяли на себе турботу про вимушених переселенців і створили у своєму монастирі тимчасовий прихисток для тих, хто рятувався від жахіть війни. Це були люди не обов'язково воцерковлені. Та за час свого перебування гості цього дому стали якоюсь мірою частиною бенедиктинської спільноти, тож вони також прийшли на святу месу, аби розділити радість деяконських свячень з братом Єфремом. Дванадцятого травня, в 105-ту річницю початку об'явлень Матері Божої у Фатімі та з нагоди початку фатімських богослужінь у Львові, архієпископ М'ячеслав Мокшицький очолив святу месу в каплиці Розена з настоятелем Львівської домініканської спільноти отцем Ігорем Гнюсом, отцем деканом Яном Ніклем та священниками львівських парафій. Митрополит М'ячеслав Мокшицький на початку літургії наголосив на значенні фатімських богоявлень та закликав усіх молитися і просити Марію про навернення грішників, про Боже милосердя, а також про перемогу і мир в Україні. У своїй проповіді архієпископ наводив слова Марії, які вона скерувала до дітей під час своїх об'явлень у португальській Фатімі. Якщо світ не навернеться, прийде чергова війна, ще страшніша, ніж перша. Такі слова сказала Фатімі, мати Божого Сина. З одного боку, їх можна відчитати як застереження та попередження про часи великої війни і руйнації, а з іншого боку, можна подивитися на них як на слово надії і виразної підказки. Питаючи, коли надійде катаклізм і війна, чуємо відповідь в тому випадку, якщо світ не навернеться. Так само, якщо запитаємо, коли на землі буде мир, можна з відвагою сказати, тоді, коли світ навернеться. Історія останніх 10 літ показала нам, що світ проігнорував послання з Фатіми. Тому в Другій світовій війні можемо побачити реалізацію попередження Марії, бо світ дозволив розвиватися ідеології зла. Тому ми сьогодні збираємося в річницю фатімських об'явлень, щоб пригадати ще раз, що так як колись мешканці Ніниви, чуючи голос пророка Йони, ступили і пішли шляхом навернення і врятували своє місто від знищення і Божого гніву, так само і ми, беручи до рук розарій, практикуючи піст та молебень до непорочного серця Марії, рятували нашу батьківщину, міста і села. Після святої меси усі присутні молилися розарієм до Пресвятої Діви Марії, випрошуючи дар миру та припинення війни. На завершення була коротка процесія із статуєю Фатімської Діви Марії з каплиці Розена до все ще зачиненого для римокатоликів храму Стрітення. На площі перед храмом був зачитаний акт присвячення України непорочному серцю Діви Марії. Перемагає той, хто витримає у випробуваннях, у духовній боротьбі за Бога, церкву і народ. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти, благословенна ти поміж жінками. Амінь, Маріє, амінь. Амінь. Чи
14 травня у Полупанівці, що на Тернопільщині, архієпископ Львівський М'ячеслав Мокшицький урочисто передав парафіальній спільноті мощі блаженної матері Єлизавети Розичацької, беатифікація якої відбулася 12 вересня минулого року у Варшаві. У храмі Святого Йосифа у Полупанівці, який також є архідіцезіальним санктуарієм Матері Божої Святого Скапулярію, урочистою Євхаристією архієпископ М'ячеслав Мокшицький розпочав подячну святу месу за дар особи блаженної та за 30-ліття служіння сестер францисканок від Христа, яких засновницею якраз є блаженна мати Єлизавета Розачацька. На початку отець-настоятель Петро Малий привітав усіх присутніх та коротко пригадав історію життя та чесноти сестри Єлизавети Розачацької, завдяки яким церква визнає її блаженною. Святу месу відслужили священники із Тернопільського деканату на чолі із отцем деканом Андрієм Малігом та отцем Войцехом Буковцем, стрийським деканом. До спільної молитви приєдналися також сестри-францисканки із Полупанівки і сестри-кармелітанки із Миколинець та сестри-юсифітки із Тернополя, а також віряни і паломники санктуарію Матері Божої Святого Скапулярію в Полупанівці. Під час своєї проповіді архієпископ М'ячеслав Мокшицький нагадав життєпис Єлизавети Розичацької. Вивчаючи історію її біографії, бачимо, що вона була дуже відважною і рішучою людиною. Про це свідчать різні факти з історії її життя. Вивчаючи її біографію, бачимо, що вона була дуже відважною і рішучою людиною. Свідчать про це різні факти з історії її життя. По-перше, коли Роза втратила зір, вона вирішила, що не буде закриватися у своєму горі, але присвятить своє життя допомозі іншим незрячим людям. По-друге, про її відвагу і рішучість свідчить рішення заснування згромадження сестер-францисканок, служебниць Христа, харизмою якого є служіння незрячим. По-третє, свідчить про це заснування в Ласках біля Варшави навчально-виховавного осередку для незрячих. Це особливе місце не лише через виховну та благодійну роль, але і через його духовне значення. Тому, коли ми вітаємо її реліквії та вносимо їх урочисто в цей храм, вносимо сюди всю її віру та відвагу, а також духовність блаженної матері Єлизавети Чацької. Дорогі брати і сестри, святий Іван Павло ІІ сказав, що не треба захоплюватися святими, їх треба наслідувати. Тому наша сьогоднішня зустріч, коли до цієї святині вносимо реліквії блаженної матері Єлизавети Розичацької, нехай не буде лише захопленням, а нехай вона стане нагодою, аби подивитися на її життя як на зразок, який можемо наслідувати, відкриваючи присутність Бога в нашому щоденному житті. Франчішким, нашим біскупом М'ячеславом. Наприкінці духовенство та монахині завершили святкування спільною агапою у центрі реабілітації та ранньої допомоги незрячим дітям та їхнім батькам імені святого Івана Павла ІІ. Підбадьорити Україну і українців прибула делегація польських архієпископів. Це візит підтримки та солідарності з українським народом, який веде оборонну війну проти російських загарбників. До складу делегації увійшли голова польського єпископату архієпископ Станіслав Гондецький, примас Польщі архієпископ Войцех Поляк та архієпископ Люблінський Станіслав Будзік. 18 травня в курії Львівської архієпархії ієрархи зустрілися із католицькими журналістами. Представники комісії єпископату Польщі висловили сподівання, що цей драматичний для України час буде початком нової ери у відносинах теж між Україною та Польщею, а також відкриє можливості до зміцнення екуменічних відносин. Так,
Для нас очевидна потреба підставити плече і підтримати сусідню країну, знаючи, як це вплине на майбутнє наших країн і церкви. Україна завжди була найближчим сусідом Польщі, і сьогодні Україна викликає подив та повагу всієї Європи, і є бажання допомогти вам у цьому протистоянні, сказав архієпископ Гондецький. Ми також плануємо зустрітися із лідерами церкви та відвідати ту частину України, яка найбільше постраждала внаслідок війни, куди можна зараз приїхати. Особисто для мене велике значення має можливість приїхати в Україну сьогодні і бути тут сьогодні з вами, зазначив примас Польщі архієпископ Вочех Поляк. Архієпископ Станіслав Будзік є головою Люблінської архідієцезії, яка тісно пов'язана з Україною вже впродовж багатьох років. Тривалий час українські священники навчалися і формувалися саме в Люблінській духовній семінарії, а сам митрополит часто відвідував нашу країну. Хтось назвав присутність першим обличчям любові, і це означає, що є питання, у яких абсолютно необхідно бути присутнім. Увесь світ солідарний з Україною, і ми, зокрема, також. Бо ще одне ім'я любові – це солідарність. Людські серця у Польщі відкрилися, особливо для біженців. Ми самі не очікували, що знаменита польська гостинність проявиться власне таким чином. І сподіваємося, що вона триватиме стільки, скільки буде потрібно. Під час свого візиту делегація польських архієпископів, представників комісії єпископату Польщі відвідують не лише Львів. Подальший маршрут очільників католицької церкви Польщі пролягає через Київ, Ірпень та Бучу. Посланець Папи Римського приїхав до Львова. Продовжуйте бути мужніми і сильними, і Україна відродиться. Це слова архієпископа Пола Річарда Галагера, секретаря у справах стосунків Святого Престолу із державами світу. 18 травня голова ватиканської дипломатії розпочав свій візит до України. Першою точкою став Львів, де відбулася зустріч головного дипломата апостольської столиці із главою Львівської архідіоцезії митрополитом Мечиславом Мокшицьким, який також виконує обов'язки голови конференції римокатолицьких єпископів України. На цій зустрічі також були присутні єпископ-помічник Львівської архідіоцезії Едвард Кава, а також архієпископ Ігор Возняк, очільник Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Після офіційних зустрічей архієпископ Галагер у супроводі архієпископа Мечислава Мокшицького, посла України при Ватикані пана Андрія Юраша та очільника Львівської обласної військово-цивільної адміністрації Максима Козицького відвідав два осередки для вимушених переселенців: один при парафії Святого Івана Павла ІІ у Сокільниках, а другий при монастирі Святого Йосифа, який сестри Бенедиктинки мають у селі Солонка поблизу Львова. Dear sister superior, dear sisters, я приїхав переказати вам слова підтримки від Святішого Отця і висловити нашу солідарність. Сподіваюся, що з вірою в Христа, який присутній тут посеред вас, та з підтримкою цілого світу, ви здолаєте всі труднощі. Папа Франциск шле вам своє благословення. Він знає про всі жахіття, які діються в Україні останні кілька місяців. Він також знає, що ви дуже сильний і шляхетний народ. Ми молимося за тих, хто загинув, і за тих, хто так, як і ви, втратили свої домівки. Ви продовжуєте бути мужніми і сильними, і Україна постане знову, як ми це бачили сьогодні у короткій виставі перед храмом. Нехай ваші діти ростуть сильними, віруючими і прекрасними. Увесь католицький світ молиться за вас. Ми всі з українським народом. Ми з вами. Особливою була атмосфера зустрічі ватиканського посланця із біженцями та господарями монастиря Бенедиктинок у Солонці. Архієпископ Галагер розповів, що виріс в Англії при парафії також монахів-бенедиктинців, яким, власне, і завдячує відкриття свого покликання до священичого служіння. Після зустрічі із українськими вірянами у Львові очільник ватиканської дипломатії вирушив далі, до Києва, на зустрічі з католицькими ієрархами обох обрядів та представниками української влади. І запевняємо, що ми також допомагаємо Україні, власне. Дякую.
маємо таку знаменну подію, на жаль, при трошки сумних обставинах, адже в Україні триває війна, але можна вважати, що це заслуга теж української дипломатії, що ми зустрічаємо таких високих гостей сьогодні. Як дійшло до такого візиту? Тут, мабуть, збіглися дві речі. Є певна формальність. Цього року відзначається 30 років з часу встановлення дипломатичних взаємин між апостольською столицею і Україною. Але неформально ми, очевидно, розуміємо, що увага до України надзвичайно є потужна і активна. Всі розуміють у Ватикані, в Ватиканській курії, в апостольській столиці, що зараз Україна є таким своєрідним духовним центром, навколо якого нанизані головні не лише політичні питання, але й певні духовні вісі, які визначають політику і стосовно України, і в глобальному вимірі. Тому кожного дня є дуже активні комунікації, і тому архієпископ, секретар з міждержавних взаємин, владика, його ексцеленція Полі Річард Галагер, виявив бажання, і після доволі тривалих узгоджень саме зараз є тут в Україні з кількома очевидними цілями: побачити на власні очі перебіг ситуації, запевнити Україну у бажанні зі сторони апостольської столиці максимально докластися до того, щоб зупинити цю кровоточиву рану, війну, яку ми маємо. Ну і очевидно, що на майбутнє, звичайно, оскільки українська сторона, зокрема наше посольство, постійно говорить про потребу, щоб папа відвідав нашу державу, він хоче так само зрозуміти, якими можуть бути обставини і наскільки це зараз в контексті глобальному, локальному, білатеральному, будь-якому іншому можна зреалізувати це бажання України. Дуже сердечно вітаю делегата папи Римського Франциска, його високого пресвященства, який прибув тут до нас на Україну, а тепер до міста Львова, щоб з нами бути, з нами молитися, благословити нам і прошу випрошувати так довго очікуваний мир. Ваше високопресвященство, ви просимо про коротку молитву і пам'ять про тих, які відійшли під час цієї війни, і благословення для нас, для України і для міста Львова. Thank you, Your Excellency, for this welcome. It's a pleasure to be here, and it's a pleasure to pray together with you and with the people, Catholic people of this city, in the name of the Holy Father, and to offer a blessing upon the city, upon its population, upon Ukraine, and to pray together for peace. And the blessing of Almighty God, the Father, the Son, and the Holy Spirit come down upon us and remain with us forever. Amen. Голові ватиканської дипломатії подарували вишиванку. 19 травня перед від'їздом до Києва зі Львова секретар у справах стосунків Святого Престолу із державами світу архієпископ Пол Річард Галагер зустрівся в курії Львівської архідіоцезії із мером Львова Андрієм Садовим та головою Львівської обласної військово-цивільної адміністрації Максимом Козицьким. З нагоди дня вишиванки, який випав саме цього дня, голова Львівської військово-цивільної адміністрації подарував посланцю Папи Римського вишиту сорочку, а мер Львова передав архієпископу Галагеру подарунок від українських скаутів – браслет виживання, виконаний пластунами у синьо-жовтих кольорах. Архієпископ Галагер зазначив, що приїхав підтримати Україну. Це, власне, і є послання від Папи Римського Франциска, який співчуває стражданням українського народу через війну. Представники української влади подякували за цей візит і знову запросили Папу Франциска з візиту. Дуже тішимося, що Папа Франциск послав знову свого делегата – тепер в особі архієпископа Паула Галагера, як міністра справ закордонних, який приїхав тут насамперед до нас, до Львова, так як сьогодні
на зустрічі з губернатором, головом власної адміністрації, головом міста Львова, вони сказали, приїхав до столиці, духовної столиці України. І ми дуже вдячні, що кардинал, архієпископ зустрівся також з біженцями в наших осередках, в парафії святого Йоанна Павла II, в монастирі сестер Бенедиктинок. То не тільки для наших біженців було дуже важливе, але також для самого архієпископа, який мог побачити скутки цієї війни, який мог зустрітися з жертвами цієї страшливої війни, яку розпочала Росія тут, в Україні, яка триває вже 84 дні. І він мог почути їх страждання, їх терпіння, а також їх очікування, їх надію. І це все архієпископ сказав, що передасть папу Франциску, просячи, щоб надалі молився про мир, щоб надалі закликав весь світ до солідарності, до допомоги гуманітарної, а передусім також представить прохання і наших римокатоліків, і всіх біженців, а особливий спосіб також сьогодні на зустрічі з представниками місцевої влади, голови обласної адміністрації, паном Максимом Козицьким, паном Андрієм Садовим, які також просили, щоб передали папі Франциску наше терпіння і наші надії, сподівання, що папа Франциск сам приїде ту до України, що побачиться на це терпіння, що ще раз закликає увесь світ до того, щоб настав мир в Україні. І вони також виразили свою велику вдячність, бо так само для місцевих влад це дуже важлива така візита. Це означає, що ми не є самі, що про нас не забули, так як часто забивається по якомусь часі. І такі візити будуть надалі звертали увагу на Україну, на цю несправедливість, на це людобуйство, на це геноцидіо і тероризм, який відбувається тут в Україні зі сторони Росії. І ми сподіваємося, що після цієї візити ми швидко будемо тішитися тим довго очікуваним миром. Вчора також архієпископ Паул Галегар відвідав також нашу катедру. В цей спосіб відвідав і помолився за Україну, за всіх наших вірних, подякував своїм священникам на руки, душпастерів нашої катедри, за їх таку глибоку, велику працю душпастерську і цю також цю карітас. І вчора ми мали також день народження святого Івана Павла II. Він молився також перед його мощами. І ми просили також через заступництво Івана Павла II про папу Франциску, щоб він так само, як Іван Павло II, мав відвагу, мав це натхнення Святого Духа, щоб він також закликав увесь світ і просив про мир в Україні, щоб не боявся тут також ані Росії, ані ракет, щоб приїхав цю на нашу землю. І ми про це також просимо наших всіх вірних, щоб молилися за святішого папа Франциска, так як ми молилися дотепер про його приїзд, ще перед війною, в цьому році мав відвідати Україну, щоб це швидко здійснилося.
Семінаристи Львова завершили рік навчання і готуються до душпастерських практик на канікулах. У Львівській семінарії Святого Йосифа урочистою месою подякували Богові за плідний ще один навчально-формаційний рік підготовки до священства. 19 травня святу месу разом із семінаристами очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький, разом із єпископом-помічником Едвардом Кавою, ректором семінарії отцем Петром Бжеським, вихователями та викладачами семінарії. Цьогорічна молитовна подяка за навчальний рік була поєднана із впровадженням до семінарійної каплиці реліквії святої Фаустини Ковальської, апостолки Божого Милосердя. Шукати сили в наслідуванні святих, особливо під час трудів душпастерських практик, закликав семінаристів наостанок архієпископ М'ячеслав Мокшицький. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Сьогодні ми так вирахували рівно 90 днів від початку повномасштабного вторгнення Росії до України. Це вже у нас минає котрий 9-й рік війни загалом від 2014 року. Ми найбільше пережили за тих останніх 3 місяці. Всі. Війна перестала стосуватися конкретного регіону, почала стосуватися цілої України. Немає людини, немає ніякої організації, ні одної, жодної, якої би не торкнулася війна. Церква у війні як діє, як функціонує, що церква робить як організація, як тіло Христове, як гуманітарний штаб. І які функції сьогодні, на сьогоднішній день виконує церква? Напевно, ці 90 днів тривання війни, тобто повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, треба це називати конкретно по імені, що це є війна Росії проти України, проти мирного населення України. Передусім, це є ситуація, яка показала дуже багато правди про нас самих. Тобто кожен міг побачити, як він буде реагувати на конкретну загрозу, на конкретну небезпеку. І тут можна побачити в церкві якби дві поведінки. Одна поведінка, ну така, я би називав, пасивна, яка сприяла тому, що духовенство або закрилось ще більше, або люди, які просто зібрали речі, виїхали в інше місце безпечне для себе, щоб таким чином якби відсторонитись від війни, від небезпеки. І друга сторона, яка, на мою думку, може я так суб'єктивно оцінюю, тому що більше з тою стороною маю справу, це така, власне, сторона дуже позитивна. Тобто багато священників, багато богопосвячених, багато мирян, власне, якби в час війни знайшло для себе нове покликання. Покликання волонтера, покликання людини задіяної і людини відкритої, яка відкрила свій дім, свій простір, відкрила храм для людей, тобто яка дає людям нові пропозиції, молитви. І це видно. Це видно тут, у Львові, видно по території України, що таких... Закінчується місяць травень, в якому ми віддавали честь Богородиці, співаючи літанію, маївки. Розпочинаємо місяць червень. 2 червня будемо мати конгрегацію всіх священників, богопосвячених осіб ту, в Брюховичах. Запрошую всіх священників, які можуть приїхати на цю зустріч, так довго очікувано в цьому важкому часі війни.
Ми забезпечили бензину, але тепер на стаціях бачимо, що вже нема проблему і сподіваємося, що так надалі так само буде. Я дуже прошу вас всіх священників, щоб ви пам'ятали, що цей день також день міністранта. Привезте за собою міністрантів. Вони в цьому важкому часі потребують також зустрічі зі своїми друзями, зі своїми колегами, міністрантами. Дорогі хлопці, ви є солдатами Христа. Він на вас тут чекає. Він вас потребує і приїдьте на зустріч з ним. І пізніше, наповнені любов'ю, силою, будете його солдатами в вашому щоденному житті, в служінні, в церкві і свідками посеред ваших друзів. Всього доброго, щасливої дороги і до побачення в Брюховичах. Ну, бачимо, що вже в нашій церкві, в костелі не маємо обмежень, зв'язаних з пандемією. Ми мали також зустріч з головом обласної адміністрації, який сказав, що можуть відбуватися канікли, вакації з Богом для дітей. Для того ми сердечно запрошуємо всіх міністрантів. І також свято Боже тіло може відбуватися в нормальних намірах, в нормальних обставах. Можна зробити процесію, хіба щоб був аларм, то втеди, як не буде відкликаний, то можна втеди зупинити процесію. Але як не буде аларму, такі процесії ми можемо нормально робити, так як в попередніх роках. І хай Христос благословляє вам і нам в кожному дні нашого життя і якнайшвидше, щоб ми дочекалися так довго очікуваного миру.